Всеукраїнська газета «День» привезла до Миколаєва експозицію 15-ї ювілейної фотовиставки. Найцікавіші та найкращі моменти з життя України, які потрапили в об'єктиви фотографів, протягом місяця прикрашатимуть стіни виставкового залу музейного комплексу «Старофлотські казарми». Фотоекспозиція газети «День» нараховує понад 1,5 сотні світлин. Їх відібрали з 2000 присланих до редакції для участі в ювілейному 15-му міжнародному конкурсі, який щорічно проводить престижне українське видання. Газета «День», вона сьогодні є віддзеркаленням, вона сьогодні є свідком, вона сьогодні є основним інформаційним рушійним процесом, який сьогодні задає тон і не тільки у фотомистецтві, але й у публіцистиці, і тому підтвердження є шикарна бібліотека. І пропагування історичної справедливості і правди – це сили м'якого знака. Це і традиційні фотоконкурси, і підтримка талановитої обдарованої молоді. Це робота із обдарованими студентами по всій Україні. Це серія круглих столів, яка сьогодні об'єднує інтелігенцію. У виставковій залі організатори встановили урни, аби кращі з кращих застиглих миттєвостей змогли оцінити відвідувачі. Втім, відразу відзначити конкретне фото чи автора не взялися навіть професіонали. Виставку можна взагалі на п'ятерку оцінити. Чому? Тому що такого масштабу, такого рівня виставок в Миколаєві на моїй пам'яті не було. Дуже великий плюс, що ця виставка показала багатобразіє України, незважаючи, що тема тут і присутствує Євромайдана, тема війни, але все-таки обща виставка – це теплота. Те, що Україна єдина, те, що у нас така великолепна країна, замечательна. Окрім світлин, газета привезла до Миколаєва фірмову літературу. Одна її частина передана до миколаївських бібліотек, інша була розпродана прямо на виставці. Фотоекспозицію «Старофлотські казарми» прийматимуть до 26 липня. Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».